У Дніпрі перегони за іномаркою для патрульних закінчилися травмуванням поліцейського та ще й розбитим службовим автомобілем. Усе почалося з того, що на одній з вулиць правоохоронці зупинили підозрілий «Опель» для перевірки документів. Коли наряд поліції підійшов до кермувальника, той несподівано натиснув на газ і збив одного із офіцерів. Почав тікати, при цьому ще й протаранив службового «Пріуса». Із табельної зброї патрульні почали стріляти вгору, але порушника це не зупинило. Тікаючи від переслідування, «Опель» невдовзі врізався ще й в іншу іномарку. Затримати ані водія, ані двох пасажирів «Опеля» так і не вдалося. Покинувши розбитого легковика у віддаленому районі міста, трійця зникла. Нині за фактом дій підлеглих в управлінні патрульної поліції проводять службові перевірки, але попередньо порушень не виявили. Я нагадаю, за останні два тижні це вже другий схожий випадок у Дніпрі, коли порушники тікають від поліції, розбивають службові автомобілі і при цьому безслідно зникають, залишаються без відповідальності. Попередньо вони діяли відповідно до закону, тому що вони припаркували автомобіль так, як необхідно, а також ще підійшли до громадянина для того, щоб поговорити відносно пригоди, з'ясувати всі обставини. Ну, але навіть поговорити, так би мовити, не вдалося, тому що громадянин відразу почав рух